Викрадача нафтопродуктів у Роменському районі взяли під варту. Мова йде про масштабну пожежу на законсервованій свердловині Анастасівського родовища. Тоді зловмисники за допомогою врізки намагалися перекачати нафту у ємність, однак несподівано спалахнув вогонь. Поліцейські встановили особи причетних та затримали одного з них. Ним виявився 43-річний мешканець Ромен. Наразі вирішується питання про оголошення інших фігурантів у розшук. За скоєне їм загрожує від 5 до 12 років позбавлення волі.